Пані Вікторія – одна з тих, хто знайшов тимчасовий прихисток у навчальному закладі. Приїхала з Енергодара ще у березні евакуаційною колоною. Жінка разом з донькою одразу поїхала до Польщі. Проте нещодавно повернулася, аби забрати документи та хатніх тварин. Волонтери і неравнодушные знакомые, родственники, также волонтеры все это время поддерживали моих домашних животных. И в настоящий момент, так как массово покидают наш город оккупированный, возникла необходимость их тоже эвакуировать. Два раза разворачивали на Васильевке. То есть под снотворным ехала моя кошка два раза. Третий раз просто случайно люди ехали в 9-ю больницу, и наша учительница и со своим мужем не остались в стороне и спасли. Прихисток у Запоріжжі пані Вікторії допомогли знайти в одному із логістичних хабів для переселенців. Изначально это был 5-дневный срок, далі його продлили до 10 дней. Дану возможность нам предоставила воєнна адміністрація Запорізької області. У навчальному закладі переселенцям надають ліжка у кімнатах, тричі на день забезпечують харчуванням. Працює кабінет психолога. Якщо люди потребують, наприклад, лікувальної фізкультури, в нас є кабінет ЛФК, теж можна приходити і займатися. Що стосується ліжка місць, ми маємо певну кількість ліжок і поки не було проблем, що ми не можемо когось поселити. Поселення та час проживання переселенців не залежить від адміністрації навчального закладу. Людей сюди спрямовує Запорізька обласна військова адміністрація із направленням, де й прописано, скільки днів людина може тут перебувати, зазначає Галина Волкова. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.